Всім привіт-привіт! 27 жовтня, і нарешті позавчора я розмістила свої квіти під лампами, на стелажі, на столи. Важко їм прийшлося цього року. Дуже в мене такий був загружений період останні 2 місяці. Ми переїздили і спершу хотіла перетримати квіти у себе там в навісику, який був зашитий. Поставила дуйчики, але як тільки почалися нічні приморозки, мій дуйчик благополучно, як то кажуть, накрився. Мені стало боязко. В принципі, хоча б аларгошки доволі витривалі, так, і до нуля вони можуть перенести, але я боялася, що рослинки втрачу. Оскільки ще місця для них не було, і ми самі якби ще були, знаєте, як то кажуть, на валізах, на сумках, я їх просто от занесла в будинок, і вони в мене стояли хто де. От на підлогах, на вікнах, на столах, просто десь там в проході. Ну, тобто про ніяку досвідку навіть і мови не йшло, тобто, щоб їх там десь розмістити. Ми мали їх забирати в будинок, куди ми приїхали. Що ми потім, власне, і зробили, але, як виявилося, там для них не дуже підходяще те приміщення, яке я планувала. Надто висока вологість, там десь порядка 85-90 вологість, і плюс приміщення там дуже складно отопити. Ну, можна, звісно, електрикою, але там дуже великий розхід буде той електрики, тому подібне. Тому ми вирішили в цю частину будинку, так, де ми проживали до цього, в ту саму кімнату, де квіти знаходились минулої зими, але теж з нюансом, тому що опалення тут також не планується. Батареї такі доволі старенькі, вони поіржавіли, і їх використання зараз не є можливим. Ну, єдиний варіант – це, я думаю, буду підігрівати електрикою. Ну, планую принаймні. Звісно, такого інтенсивного росту в прохолоді у квіточок уже не буде. Ось, але, ну, будемо якось пристосовуватись, тому що, ну, наразі реально кращого місця їм знайти я не можу. Отак ось розмістила, там ще лампу прикріплю, можливо, на маленькі живці. Також розмістила на стелажиках, і зараз ще покажу. Так, перейшла на цю частину, ці ж стелажики, і отак ось перед вікном розмістила на столик, і, можливо, ще отут ось до потолка прикріплю якусь лампу. Ось, і другий столик теж ось біля вікна. І, в принципі, можливо, лампи у мене є, просто треба їх підвісити. Ще, чесно кажучи, до толку нічого не доводила. Уже радію так, що вони хоч якесь світло отримують, тому що, я ж кажу, стояли в коридорах, і зовсім де і вікон немає, і на підлогах. Ну, коротше, складно їм прийшлося. Дуже сильно відреагували зонартики. От, наприклад, як Лія... Боже, як тебе Лія звуть? Лія Гіпноз. Пам'ятаєте, який був гарний круглий кущик, ось така ось дуже-дуже полисіла. Вона була вся жовта, це жовті листочки я обібрала. Ну, зонартикам дійсно довелося так складно. Ось, ну, трошки от карфаген, там трошки поскидалось листя. Але, в принципі, зараз якось вже більш-менш. Я ось жовтенькі пообирала, і вже вони так пристосувалися, можна сказати, до умов після вулиці, і почуваються доволі поки що непогано. Ну, звісно, так, тіснувато їм, але головне нам дожити до весни. Дуже хочуть квітнути, багато хто хоче квітнути, все розпускаються, мені ніколи просто зараз ними займатися. Це ось майська роза. Сонголь, мій улюбленець, один з улюбленців, авантюринчик. Тут ось мої там деякі такі новіші сортики. Ну, як новіші, я дуже давно вже нічого не купувала, якось не до того було, та й коштів, власне, вільних не було. Ось. Так що отак ось ми зимуємо. Температура тут у мене зараз поки що, на вулиці ще поки морозів немає. Температура тримається порядка десь, мабуть, 10-15 градусів. Вдень я відкриваю віконечко, тому що теж, щоб не було зайвої вологості, квіти поливаються потрошки, все одно йде випар цієї вологи з горщиків.
плюс приміщення не опалюється, тому потрібно максимум вентиляції. Зараз, поки гарні тепленькі сонячні дні, там десь градусів 10-15 на вулиці, можна спокійно віконечко відкривати. Звісно, коли будуть морози, приморські, робити я цього не буду. Нікого я не пересаджувала в менші горщики. От єдине, мабуть, знаєте, за виключенням тих, хто у мене от дуже сильно поїли кліщі, і коли я їх обрізала, це ще десь в серпні було. Я їх тоді трошки в менші горщики попересаджувала, тому що ну не бачила сенсу, якби лишати їм там тому ж. Як він мене називається, лімончело, він був в горщику 5,5 літрів, я його посадила десь в 2,5 чи в 3 літра. Ось, але так критично нікому горщиків я не зменшувала. Такі ось у мене квітулі, шик забава. Багато хто хоче цвісти, не знаю, ці звичайні лампи, звичайні денного світла, і нормально квіти під ними почуваються. Дуже я задоволена. Ось. Тому такі ось новини у мене. На днях трошечки, знаєте, вже ожила, коли привела до толку квіти, бо так мені було боляче спостерігати, як вони ото мучаться, це стоять де попало, жовтіють. І зараз ось коли я вже бачу, що їм добре, що вони гарненькі в мене ростуть, наростають, звісно, могли би бути і краще виглядати, але дуже тішуся, що ми і так ось перенесли те все наше туди-сюди, переїжджання туди-сюди. Ось, і вже трошки настрій в мене піднявся. То я собі вирішила кілька нових сортиків придбати. Ось продала свої осінні живчики, трошки заробила. І те, що я зазвичай заробляю на квітах, я на квіти і трачу. Це у мене таке. Вони самі на себе заробляють. Тому придбала кілька новиночок. Думаю, десь в наступних відео, тому що це буде не одна посилочка, дві. Ось, то я в наступних відео зроблю вам огляди того, що в мене новенького. Дуже багато сортиків я прибрала в своїй колекції, щось я туди-сюди вожу, оце да, один стелаж. Дуже багато сортиків я прибрала з цієї колекції своєї. Ну і за браком місця, якось, знаєте, мені так захотілося, що хай краще мене, моїх улюблених буде по два, аніж їх буде там, не знаю, 150, із яких я реально обожнюю, ну, може, там 30-40 сортів, так, а решта так собі. Тому я вирішила, багато чого продала, багато чого просто пороздавала, знайомим повіддавала. Не знаю, хай людей вони тішать, якщо вони їм подобаються. Ось, тому що і місця мало, хочеться новинок, хочеться щось цікаве, щось нове. Тому якось так ось у мене. Потім якось, можливо, напишу, чи скажу, чи розповім, хто покинув мою колекцію. Також мене просили топ-10, знаєте, що кумедно, коли я заносила. Да, до речі, ось ця, наприклад, полочка. Коли почався перший мороз, я ж забігла під навісок і почала хватати просто квіти, які треба було терміново занести. І мимоволі я зрозуміла, що я заношу ті сорти, які я найбільше люблю, в першу чергу. Я не знаю, я схватила Шик Парфе, я схватила Зірку Водолія, Коко Шанель, Карфагенчик, Історію любві, Маю Плісецьку, Соланж. І реально, знаєте, і ти тоді мимоволі розумієш, що ти любиш найбільше саме ці сорти, тому що ти їх в першу чергу хочеш врятувати від заморозку, а коли там стоїть якийсь там, не знаю, ну, той же Мерлезон 2, який ти вже якось набридло з ним боротися, уже з його примхами і з відсушуванням, і ти думаєш, а він ще почекає, там уже, знаєте, там замерзне, то замерзне. Ну, хоча насправді не замерз, я його подарувала також. Свій дублик подарувала, який мала собі лишати. Ось. Але так ось так, мимоволі реально розумієш, які сорти ти любиш найбільше. Тому пізніше, можливо, якось виберу, ну, не обіцяю, що топ-10 буде, але якихось хоч 20-30 сортів, які я найбільше люблю. Просто от є реально фаворити, і про них я можу розповісти. Без того, щоб ставити когось на перше місце, того, що вибрати, хто найулюбленіший, я точно не зможу. Ось, тому пізніше, я думаю, вже тепер буде трошки більше в мене часу, ми будемо частіше з вами зустрічатись. А хто має якісь там запитання або щось конкретно цікавить, можете долучатися до моєї вайбер-спільноти по спілкуванню. Там дівчатка часто запитують щось у мене конкретно або у інших дівчат. Дуже багато колекціонерів, дуже багато любителів. Будемо дуже вам всім раді. Все, всіх вас міцно-міцно обіймаю. Бажаю вам гарних зелених кущиків взимку, щоб ми всі гарно перезимували, щоб в нас була електрика, щоб працювали наші лампи і
Квітульки наші дуже гарно перенесли цей сезон холодний, підкріпли, трошечки підросли і з новими силами війшли в новий сезон цвітіння. Все, цілую, пока-пока!